Восьма ранку, зупинка «Оптика» у Полтаві. Сюди під'їжджають комунальні тролейбуси та рейсові автобуси. Вони переповнені. Тролейбуси ходять нормально. Тролейбуси ходять нормально. 2-3 хвилини вони їздять. Маршруток немає. Мені треба нагору підійнятися, а там вже розберуся. А ось такий вигляд має зупинка в мікрорайоні «Мотель». Хто не дочекався комунального транспорту, їдуть на таксі. Дехто сідає у рейсові автобуси. Тут на тролейбус у напрямку центрального ринку близько 20 хвилин чекає полтавка Анна Малюга. Один тролейбус поїхав в ту сторону і ще нічого не було. Я на роботу опаздиваю, так що прийшлось начальство предупредити. З одного боку, я і їх розумію, тому що і бензин, і паливо, ну все, долар піднявся, дорожає, а з іншого боку, це дискомфорт для нас, для народу, для людей, які дійсно опаздують на роботу. А це зупинка у мікрорайоні Огнівка. Тут тролейбуси не курсують. Полтавці чекають маршрутки. Люди вже давно чекають. Десь, дивлюся, з півгодини навіть отак. Дехто вже вирушив пішки на роботу, кому потрібно. Напевно, я це зроблю. Попереджати якось людей, тому що в кожного свої плани і... Я думаю, що це не вихід. Ну, можна якось так, я не знаю, взяти машину, ну, але ми стільки не отримуємо. Розглянути питання щодо підвищення вартості проїзду у тролейбусах та автобусах хотіли сьогодні під час транспортної комісії у Полтавській міськраді. Це 5 гривень у маршрутках та автобусах та 3 гривні у тролейбусах. Це питання не внесли до порядку денного комісії. Вчора, як того вимагали перевізники, не вистачило голосів для цього. Не вистачило їх і сьогодні. Щодо збільшення вартості проїзду, секретар міськради сказав так. Від зміни вартості проїзду, на жаль, нічого не зміниться. Ні відношення, ні графіку. Я хочу почути від перевізників запевнення в тому, що буде чіткий графік. Відношення водіїв. Для цього не потрібно купляти нові автобуси. А ми проти категорично такої постановки питання. І ми будемо на ній стояти до останнього. За словами заступника міського голови Олексія Чепурка, станом на 17-ту годину 11 із 16 приватних перевізників відмовилися обслуговувати маршрути обласного центру. Серед них Михайло Костов. Його водії обслуговували 44 маршрути. Телефоном пояснив, чому. У мене немає кому працювати. Водії сказали, що вийдуть на маршрут, коли буде тариф 6 гривень. При тарифі 4 гривні вони не будуть працювати. Вони готові штурмувати міськвиконком. Як можна обслуговувати і надавати якісні послуги, якщо заробітна плата зросла у 4 рази? Відверто кажучи, у нас немає інших перевізників, хто б хотів би прийти і в збиток собі працювати. Максимальна вся кількість транспорту, яка могла вийти комунальна, вона вийшла. Ми просто обмежені, у нас немає цього транспорту. У нас автобусів там десь десяток більше немає. На сьогоднішній день там це в районі 50 тролейбусів працює. Ми зараз говоримо про регуляторку 3,5. Ми те, що ми тролейбусу піднімемо з 2 до 3, це ж знову ж таки не вирішить проблему. У нього 3,83. Ну, але це хоча б якийсь уже шлях вперед. 15 травня члени транспортної комісії планують розглянути питання, чи виносити проекти рішень про підвищення тарифів у тролейбусах та маршрутках на засідання міськвиконкому. Нагадаємо, нині полтавці платять 4 гривні в автобусах та маршрутках, 2 у тролейбусах. Такі тарифи на проїзд до Полтави діють з травня 2015-го. 28 грудня 2017-го члени Полтавського міськвиконкому ухвалили рішення про підвищення вартості проїзду 5 гривень у маршрутках та автобусах та 3 гривні у тролейбусах. 15 червня 2018-го Полтавський окружний адмінсуд скасував це рішення міськвиконкому через порушення процедури ухвалення. Із 26 вересня 2018-го ціну на проїзд на гривню знизили у тролейбусах та з 1 жовтня у машинах приватних перевізників до тієї, яка діє нині. Карина Москаленко, Валерій Пашнін, Богдан Казиріт. Новини «Я Полтава».